треба у вас сьогодні роботи. Де ви це роботи вкладачі, так? Наринці нема навіть десь 40 минут. Це ж є за дорогою теж. Ви теж? Так. І електрик? Пан електрик. Теж з вами? З вас, земляк? Так, десь звідти теж. Ви з мене? Ви йому повідайте, що ви питаєте. Ви з вами міліцію, прокуратуру, будь-дім, здесь і так там. Вас чекайте. Не треба по телефону спрашувати, хто там шукає. Ми ж представилися, що людина, по 20 разів дзвоніть вже буде. Ага, хорошо, добре. Беркут приїхав. Що сказав бос? Все, їде. Їде? Да. Прокуратуру, міліцію він же ж визвав, правильно? Не, я не знаю. Ну він же ж вам сказав. Так сказав, я вам передав. Все, чекаємо. Ну, щоб ми, ні, щоб ми по 10 разів просто не визвали міліцію, прокуратуру. Ну, так. Да. Тобто він підтвердив, що він визвав. Так. Да. Все, добре. А ви куди цьому сьогодні? Я з бара. А де звідти? Козяк. А, козяк? Ну, так. Трошки далі. Я знаю. Пане Нахід, а ви самі звідки? Роботи. Роботи, так? Да? А сюди на роботу як попали? Робляв я, раніше робив у нас на стараді електрику, переробляв таке. Це я перепросили сюди. Насосом зробив, що там настроїв. І ви тут оформлені? Я да, там до нового погоду. До нового, так? А оформлені на якусь фірму чи якесь підприємство? Самопал. Фірма Самопал. Ну, просто я директор. Если бумаги.